Параграф 7. Зародження цивілізації, епоха мідії бронзи. Доба бронзи в Європі. У часи неоліту людство зробило величезний крок уперед у своєму розвитку. Подальший розвиток потребував усе більшої кількості різноманітних знарядь праці. Камінь як матеріал для виготовлення вже не задовольняв нових потреб людства, і тоді людина почала шукати, чим його замінити. Природним матеріалом, що мав інші властивості, ніж камень, дерево, кістка була мідь. У первісні часи вона траплялася на поверхні землі в чистому вигляді. Про виплавлення міді з руди свідчать знайдені археологами в давніх копальнях знаряддя праці кайла із рогу, мідні сокири тощо. У четвертому тисячолітті до нашої ери давні металурги, мабуть, намагаючись надати міді міцності, додавали до неї різні домішки, поки не помітили, що міцнішою вона стає з додаванням ще одного металу олова. Сплав міді і олова називають бронзою. Цінною і властивістю було те, що вона легше, ніж мідь, розливалася у форми. Так почалась епоха бронзи, початок третього, кінець другого тисячоліття до нашої ери. Бронза це перший штучний метал. Бронзові знаряддя швидко витіснили мідні, оскільки були твердішими, а виробляти їх було легше. Доба бронзи відіграла вирішальну роль у формуванні стародавнього населення Європи. На цей час припадає завершення першого великого переселення народів. Започаткували його на початку 4-го тисячоліття до нашої ери найдавніші індоєвропейці, які рушили з півдня України і опанували великі простори Європи та Азії. Переселення відбувалися протягом усієї історії людства. Зміни клімату, зростання чисельності населення і інші причини спонукали людей шукати новий життєвий простір. У добу бронзи в лісовій зоні України сформувалося праслов'янське населення, яке дало початок предкам українців. Опанувавши метали, людина почала виготовляти з них окремі частини знарядь праці та зброї. Потреба у мідних і бронзових виробах постійно зростала, а отже, зростала потреба в людях, які вміли обробляти метали. В енеоліті відбулася ще одна вагома зміна в житті людства скотарство відокремилося від землеробства, вчені назвали цей процес першим суспільним поділом праці. Тобто деякі племена стали займатися лише скотарством. Із зростанням кількості худоби вони пересувались у пошуках нових пасовищ. Так умови господарювання зумовили і інший спосіб життя племен скотарів кочовий. Землеробиш навпаки, змушені були триматися родючих земель, вести осілий спосіб життя. Використання тяглової сили і рала прискорило та поліпшило обробіток землі, збільшило врожаї. Винайденням в епоху бронзи колеса було ще одним кроком до вдосконалення і ускладнення знарядь праці та пристроїв, що полегшували життя людини. Вози, поставлені на колеса, допомагали землеробам перевозити вантажі, а скотарям долати великі відстані. Водночас ускладнення знарядь праці, обробка металів і швидкий розвиток ремесел вимагали від людини більших знань. Правності досвіду з поміж землеробів і скотарів виокремлювалися майстри, які займалися тільки ремеслом. Так відбувся другий суспільний поділ праці. Ремесло відокремилось від інших занять землеробства і скотарства. Ніхто не знає, де і коли винайдено колесо. Можливо, до цього людину наштовхнуло гончарне коло або прясло. Перше маленьке колесо, що слугувало за маховичок і важок для веретена при прядінні. Серед трипільських старожитностей знайдені глиняні модельки коліс та зображення упряжок волів. Перші вози, гарби, з'явилися наприкінці енеоліту в скотарів ямної культури, що поширювалася у степовій частині України. Вони мали суцільні безспець. Колеса, зроблені з товстих дубових дощок, скріплених скобами. На цих наметових гарбах, запряжених биками, перевозили домашнє начиння, кочуючи за стадами. На них рушили до нових земель скотарі, індоєвропейці під час першого великого переселення народів. Такі вози слугували індоєвропейцям за зразок для створення бойових колісниць, які зробили їх на той час непереможними. Залишки найдавнішої в стародавньому світі бойової колісниці, збудованої індоєвропейцями, у XVII-16 столітті до нашої ери, знайдено у могилі синташта на південному Уралі. Поширення бойових колісниць у Передній Азії в середині другого тисячоліття до нашої ери пов'язують із приходом туди індоєвропейців. Ранні МІСТА Зміни в житті давнього суспільства, що сталися у період неоліту енеоліту поклали початок формування перших цивілізацій. Ознаками того, що давнє суспільство набувало нового, вищого рівня розвитку були поява міст, формування держав, майнове розшарування, певний рівень розвитку культури. Перехід до цивілізації стався у сприятливих для землеробства і скотарства частинах нашої планети, тому колись цивілізації, на думку більшості вчених, були місцевості, де виникло землеробство. Це родючі долини річок Ніл, Тигр, Єфрат, Інд і Ганг, Хуанхе та Янцзи. Саме в цих місцевостях виникли перші міста. Вони формувалися на місці давніх поселень землеробів і скотарів. У таких поселеннях, крім землеробів, скотарів, ремісників, зосереджувалися старішини, жерці, військові вожді. Поселення оточували укріпленнями, ровами, валами, частоколом і навіть цегляними або кам'яними морами. Місто вже мало чіткий поділ. У його центрі розташовувалися святилища, присвячені богам, будинки найзаможніших жителів, житла, рядових общинників, майстерні, ремісників. Право називатися першим містом на планеті, виборюють багато стародавніх міст, наприклад, Ярихон у Палестині, виникло 11 тисяч років тому. Чатал Ююк у Туреччині виникло 9 тисяч років тому. Мохенд Жодаро в Індії виникло 4-5 тисяч років тому тощо. Давнє місто, залишки якого археологи розкопали під пагорбом. Чатал Гююк існувала в період неоліту понад 9 тисяч років тому. Воно мало площу близько 13 гектар, в ньому проживало від 2 до 6 тисяч осіб. Будинки мали вікна, але дверей не було, тому входили до них за допомогою драбини через отвір у пласкому даху. Тому це поселення ще називають місто з дверима на дахах. Мешканці чатал гюка були вмілими земноробами, вирощували 14 видів культурних рослин, основні з яких пшениця, ячмінь і горох. Займалися вони і скотарством та полюванням. Майстри виготовляли надзвичайно досконалі кам'яні вироби, поліровані дзеркала з обсидіану, кам'яне намисто з отворами, у які ледве проходить сучасна голка. Виникнення найдавніших цивілізацій. Розвиток землеробства і скотарства, появи ремесел, будівництво найдавніших міст свідчать про те, що людина стала активно перетворювати природу, створювати штучне середовище проживання. Організація життя суспільства стала більш складною. З'явилися люди, які управляли іншими людьми. Приблизно всередині IV тисячоліття до нашої ери почався перехід людства від перевісності до цивілізації. Показниками цього переходу було виникнення перших держав, розвиток міст, писемності, нових форм релігійного і культурного життя. Цивілізація це більш висока ступінь розвитку людського суспільства, наступна за перевісною. Слово цивілізація походить від латинського слова цивіліса, що означає громадянський, міський державний цивілізація протилежна неорганізованому дикому стану життя, грубому поводженню людини. Навколо перших міст поступово об'єднувалися общини для спільного вирішення економічних проблем, проведення сільськогосподарських робіт, будівництва каналів і гребель, спорудження палаців і храмів. Об'єднувала їх і потреба протистояти зазіханню сусідніх общин на їхні родючі землі і пасовища. З об'єднанням общин і з осередженням у містах великої кількості людей з'явилася потреба в нових способах управління і певних правилах законах, які б упорядковували життя суспільства, що значно ускладнилося. З-поміж людей, наближених до старішини вождів, виокремилися групи індивідів. Обов'язком яких було управляти містом, збирати податки, керувати військом, організовувати будівництво каналів, храмів, палаців. До влади в містах прийшли найсильніші і найбагатші старішини і племінні вожді. Їхня влада вже спиралася не тільки на авторитет, а й на військову силу. Держава спосіб організації суспільного, економічного та культурного життя народу. Отже, вже в епоху міді і Бронзи, давні міста разом із територіями навколо них у місцях розвинутого землеробства, скотарства і металургії набули перших ознак державності. Вони мали верховну владу в особі царя, військо, групу людей, що займалися виключно організацією життя міста, тобто тих, кого сьогодні називають чиновниками. Певну територію, яку вважали своєю, і кордони якої захищали. Із розширенням території найбільші і найсильніші міста перетворилися на економічні, військові та управлінські центри тогочасних могутніх держав. Таким чином, у результаті тривалого розвитку, стародавні народи створили на своїх землях великі організовані співтовариства з високорозвиненою культурою і релігією, які називають. Цивілізаціями. Історію стародавнього світу можна представити як співіснування і зміну різних цивілізацій. Дослідження вчених показали, що найдавніші цивілізації зародилися в долинах найбільших річок, сюди, вродючі долини Нілу, Єфрату, Тигра. Інду та Хуанхе спрямовувалися великі маси людей. Вони створювали на їхніх берегах міста і поселення, які потім об'єднувалися в держави. Незважаючи на великі відстані і відмінності в розвитку, древні цивілізації були пов'язані між собою. Їх взаємодії зумовили певну єдність стародавнього світу при існуванні різних цивілізацій і культур.